Російська окупація – це не просто зміна прапорів, це насильство, вбивства та тортури. Такими словами, свою доповідь у Торонто розпочала Нобелівська лауреатка миру. З 3 по 9 червня Олександра Матвійчук виступала з доповідями у 4 канадських містах. Семиденний тур був організований канадсько-українською фундацією, під час якого українська правозахисниця зустрілася з членами канадського парламенту та прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. У межах зустрічей Олександра говорила про цивільних в російському полоні, необхідність покарання для усіх воєнних злочинців та про незаконну депортацію українських дітей на тимчасово окуповані території та територію РФ. Ми сьогодні на заході показували уривок із фільму про сім'ю, де батька розлучили з трьома дітьми. Вони спочатку спросили у мене. Давай мы вас отправим троих в одну семью ненадолго, ну, на время, пока папа сможет нас забрать, или мы вас можем отвезти. Или в приют. Я сказала, я не дам ответа, пока с папой не свяжусь. На сьогодні Україна офіційно визнає незаконно депортованими майже 20 тисяч українських дітей, з яких наразі вдалося повернути лише близько 4 сотень. Діти проходять процес відновлення і реабілітації. Це завжди дуже індивідуально. В цьому проблема, що механізму немає, тому так мало дітей повернулося. Також Олександра звертає увагу на недосконалі системи українських інтернатів, до яких повертаються діти, що втратили рідних. Однак українська влада уже звернула на це свою увагу. Україна вже почала робити певні кроки в цьому напрямку, запровадила сім'ї прийомні, як будинки дитячого типу, да? Тобто ціла сім'я, де багато дітей. Треба йти туди, не можна дітей поміщати в якісь ізольовані державні інституції. Кожна дитина має отримати батьківську любов. І це буде та реформа, яку війна змушено прискорила. Наразі саме Канада є лідером коаліції країн, які допомагають Україні повертати дітей додому. Канада може зробити багато через запровадження синхронних активностей на рівні країн-членів цієї коаліції. Ну, наприклад, санкційна політика, щоб люди, які причетні до цієї геноцидальної політики перевезення і перевиховання українських дітей як росіян, вони знали, що вони не сховаються за абстрактним Путіним. На думку Олександри, процес трибуналу для російського президента Путіна потрібно розпочати якнайшвидше. Ми живемо у 21 столітті, ми маємо демонструвати справедливість, яка не залежить ні від сили авторитарних режимів, ні від того, хто переміг. За словами пані Матвійчук, такий трибунал матиме довго- і короткострокові наслідки. Зокрема, вона підкреслює, що довгострокові наслідки є досить простими. Історія людства переконливо свідчить, що авторитарні режими падають, їхні лідери, які думали, що вони недоторканні, опиняються перед судом. Останній приклад – Мілошевич. Сербія не хотіла передавати Мілошевича до Гааги, але Сербія мусила. У короткостроковій перспективі майбутній трибунал над очільником Кремля розірве будь-які зв'язки Росії з демократичними лідерами, тому що це стане неприйнятним. Денис Шарлай, Олександр Бєльський, з Торонто, для української телепрограми «Контакт».